Він полюбив нас. Так, да, в тому, що він полюбив нас. І перша із заповідей в старому заповіті. Угу. Возлюби Господа Бога твого всій душею, всім розумом, всією крепостю. Возлюби. Угу. Що я вам скажу, що... заставить любить неможливо. Заставить любить. А вже у новому заповіті любов не в тому, не в тому, що ми полюбили що ми Бога, возлюбили, да, да, да. А що Він полюбив нас. Амінь. Він послав Сина ну, свого, от. І Син пострадав за нас, і доказав Бог свою любов, що він, Син пострадав, коли ми були ще грішниками. Амінь, амінь. Так что благословляю всех вас, друзья. Вот мы уже подъезжаем уже к служению. Слава Богу. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь.